Компанії часто витрачають багато ресурсів на зворотній зв'язок від клієнтів. А як щодо власних співробітників? Більшість людей не знають, як донести свою думку до керівників. У керівників бракує часу вислухати та зрозуміти кожного. А топ-менеджмент потребує чіткого зв'язку з бізнес-цілями. Знайомо? З платформою YouStork Idea співробітники зможуть ділитися ідеями, проблемами та пропозиціями, взаємодіяти з підказками та уточнюючими запитаннями і бути впевненими, що їх думку почують і врахують. Керівники можуть швидко та коректно зрозуміти кожну думку. Єдиний формат. Чітка кореляція з пріоритетами компанії, швидке прийняття рішень. А топ-менеджмент поєднає пріоритети компанії з голосом співробітників завдяки налаштуванням платформи під пріоритети бізнесу, конфігуратору процесу опрацювання ідей, пошук ідей за запитом. Дослухайтесь до своїх співробітників, знаходьте цінні ідеї та будуйте культуру, яка надихає.